Окей, тоді всім привіт. Як вже було зазначено, звати мене Костянтин, прізвище в мене Білик. Я Senior Software Engineer в компанії Світла Systems. Через те, що ми не знайомі, почнемо з відповіді на головне запитання. Хто ж я такий? Я людина, яка цікавиться багатьма речами. Я люблю настільні рольові ігри, типа Dungeons and Dragons. Також просто настільні ігри. Люблю організовувати мегагейми. Це настільні ігри на дуже багато людей. А також live-action role-play games. Це такі костюмовані ігри. Інтелектуальні ігри. Ну і там всякі військові, мілітаризовані. Коротше, я люблю ігри. І про мене можна сказати, що я саме от такого типу гік. Що стосується професійної частини, то я займаюся, звичайно, як вже було сказано, iOS-розробкою, займаюся цим з 2011 року. Ще коли Стів Джобс був живий, не всі цим можуть похвастатися. Почав я працювати з iOS 2, власне кажучи, і почав я свою роботу фрілансером через систему, яка зараз називається Upwork, раніше вона називалася Odesk. От, власне кажучи, там я отримав свій основний досвід як фрілансер. В 2014 році, я народився у Львові, але сам все життя прожив в Севастополі. У 2014 році після окупації Криму я переїхав до Сум. Я почав працювати в відділі мобільної розробки такої компанії, як Custom PC Software. Це локальний такий бізнес, але досить успішний, і дуже швидко я там вийшов на позицію тімліда. Далі мене переманили сюди у Львів, і я працював в компанії Rocket Root, яка займається розробкою програмного забезпечення для авіації. Це був дуже цікавий досвід, на який я протягом сьогоднішньої презентації буду не раз посилатися. А тепер я працюю в компанії Світла Systems, і це аутсорс компанія, яка працює з різними клієнтами. Зараз мій точний клієнт займається біотехнологіями. От, і вже буквально скоро я буду шукати собі нового клієнта, чи інша компанія. Тому будуть, напевно, скоро нові інсайти і новий досвід. Тож до теми. Що ж таке код-рев'ю? Ну, код-рев'ю – це коли хтось переглядає твій код і перевіряє, чи він достатньо гарний для того, щоб війти у кодову базу. Ну, що значить гарний? Не тільки те, що він візуально красивий, але відповідає поставленій задачі, і те, що він працює так, як треба, не ламає інший код, не ламає іншу функціональність. Код-рев'ю – це досить загальна штука, це може бути як простим загляданням через плече, коли там сіньор чи мідл спостерігають за тим, як там джун чи там хтось інший, чи один одному девелопера допомагають, розробляє якусь функціональність і перевіряють, як він працює з кодом, тобто рев'ює цей процес. Або це може бути професійний код-рев'ю, коли за допомогою різних технічних засобів, інструментів та знань проводиться перегляд запропонованих або пропонованих змін у кодову базу іншими технічними експертами такого ж рівня або краще. Професійний код-рев'ю може бути як груповим, тобто коли пропоновані зміни переглядають кілька людей або ціла команда, або якісь з членів команди перед тим, як ці зміни будуть допущені в загальну кодову базу. Або є ще практика, коли Team Lead проводить рев'ю всієї кодової бази,
всіх змін в кодову базу, і без його апруву жодного шматка коду не потрапляє у кодову базу. Тема, власне кажучи, виступу сформульована як код-рев'ю в комерційній розробці. Тому давайте поговоримо про комерційність, власне, в чому полягає. На мою думку, комерційність – це якраз те, чим ми з вами займаємось. Ми продаємо свої професійні послуги там, через компанії нашим замовникам, щоб реалізувати їх ідеї. І, відповідно, зробити це максимально якісно. Для цього є різноманітні стандарти, які з'явилися або з роками, або загалом в індустрії, або в напрямку, наприклад, в iOS-напрямку, або, скажімо, в компанію. Софтсер, очевидно, є якісь свої стандарти, які промоутяться і поширюються в компанії, і там, які трейняться від там, тім-лідів, від тех-лідів до мідлів, джуніорів і так далі. Тож давайте поговоримо про ці стандарти. Перше, це система контролю версій. Для того, щоб будь-які кодові зміни, як ми вже говорили перед цим, професійно перевірити, треба мати можливість порівняти кодовий стан, вірніше, стан кодової бази до змін, які пропонуються, і показати різницю, що додалося, що прибралося. Історично, знову таки, да, я розповідав, що починав з iOS працювати давно. Оригінально базовою системою контролю версій за замовченням для iOS-розробки була Subversion. І коли там створювався новий проект, то за дефолтом пропонувалося створити SVN як репозиторій. З роками це змінилося, тому що Git став все більш популярним, і тепер за замовченням Xcode нам пропонує створювати Git-репозиторій як систему контролю версій. Дійсно, Git став дуже зручним, ну як став, виявив себе як дуже зручний інструмент, і в тому числі є багато ресурсів, про які ми ще окремо поговоримо, які дозволяють проводити код-рев'ю, досить детально коментувати певні стрічки коду, додавати коментарі, додавати скріншоти і так далі. Це все досить зручно і дозволяє більш осмислено, якщо можна так сказати, переглядати код ваших колег. Тут, зазвичай, я ставлю запитання, але буду вас мучити, щоб ви включали-виключали мікрофони. Це, напевно, знайома всім вам схема. Схема, власне кажучи, Git Flow. А якщо ми говоримо про Git, то один з таких популярних процесів, який дозволяє організувати безперервну розробку і стабільні релізи, і взагалі спростити та максимально оптимізувати процес розробки, це Git Flow, власне кажучи. І в Git Flow, як відомо, є develop, є master, час від часу створюються реліз-бренчі, і, відповідно, є фічі-бренчі. Так от, код-рев'ю у нас відбувається в основному на етапі пропозиції змін з feature branch в develop. Тобто ось тут. Це місце для code review. Ну, відповідно, тут і тут. Окрім того, є ще у нас hotfix-и. Так? І це теж ще одне місце для code review. Тобто у нас є git, у нас є git flow. І це нам дозволяє проводити перевірку пропонованих змін до того, як вони потраплять в develop, яка є основною нашою робочою гілкою. Зазвичай код-рев'ю між девелопом і релізом, і відповідно релізом і мастером не відбувається, тому що це вже вважається перевіреними змінами. Наступний процес, який є
стандартним в комерційній розробці, або часто використовується в комерційній розробці, це Continuous Integration, Continuous Delivery. Що відбувається? Де тут місце код-рев'ю на, власне кажучи, на цьому етапі? Тобто це десь отут, між написанням коду і створенням білда. Тобто, ми пропонуємо з мого досвіду, як зазвичай відбувається, перед тим, як ми пропонуємо зміни в девелоп, вони проходять код-рев'ю, і по факту мерджа успішно в девелоп тригериться якась Jenkins Java, скажімо, да, тобто Continuous Integration Service, тригерить Java і запускає створення білда, далі якась система Continuous Delivery, там, Hooky Up, наприклад, завантажує цей білд доступним для користувачів. Частіше за все це тестувальники. Тестувальники проводять тестування, власне кажучи. І після цього тікети у нас рухаються з in progress, to do, верніше, to do in progress в тестінг і, чи там QA. Після того, як пройшло QA, значить, там, в done, наприклад. Тобто, робота прийнята. І як ми бачимо, код-рев'ю теж є частиною цього процесу. Наступне глобальне питання. Чи нам взагалі потрібен на проєкті код-рев'ю? Давайте спробуємо на нього відповісти. Ну, перше, що саме очевидне, чи потрібен мені код-рев'ю? Ну, якщо я не Чак Норріс, який, як ми знаємо, програміст 70-го левела і не робить жодних помилок, і може читати думки замовників і так далі, і він здатен все зробити і запрограмувати сам, то код-рев'ю потрібен. Тому що люди різні, погляди на розробку різні, і розуміння поставленої задачі теж може бути різні. Якщо я не фанат підходу і так сойдет, то теж дуже добре би було мати код-рев'ю, тому що на етапі код-рев'ю дуже часто знаходяться, скажімо, дуже часто, коли немає код-рев'ю на проєкті, я стикався з такими речами, що люди роблять щось неакуратно, не докладають максимально зусиль, все одно ніхто не побачить. Воно працює і працює. Так що і так піде. Тобто, якщо ви не фанат такого підходу, то код-рев'ю вам потрібен на проєкті. Якщо у вас міжнародна команда, розподілена по всьому світі, де є різні люди з різною освітою, з різним культурним бекграундом, вам теж потрібен код-рев'ю, тому що це все, що я озвучив, воно може дуже сильно впливати на стиль програмування, дуже сильно впливати на те, як буквально як люди створюють зміни. Тобто, у мене був досвід, коли я розбирав якийсь японський проєкт, коментарі японською, це просто пекло. Ну, тобто, вони є, але вони не допомагають. Або є така хвороба, я не знаю, у російських програмістів іменувати змінні транслітерацію. Теж, власне кажучи, дуже погано і для якогось англомовного розробника змінна там, потолок не буде ніякого мати сенсу, і він не буде розуміти, що в цій зміні має, там, яке значення має зберігатися, для чого воно далі використовується. Так, ми часто я зустрічався або стикався з такою тезою, що там, мій код не потребує коментування, тому що він або документування, тому що він самозрозумілий. Особливо на Objective-C, коли там умовно треба писати набагато більше коду, і кожну стрічку, якщо правильно іменувати змінні і методи, то можна читати майже як текст, як речення, що відбувається, що додається, і це все стає зрозуміло. От. І це несе свої бенефіти.
Але якщо у вас різнорідна команда з різних шматочків частин світу, з різного віку, то вам теж потрібен код рев'ю. Якщо в команді у вас багато новачків, код рев'ю є не тільки гарним інструментом, звичайно, покращення якості, зменшення кількості багів в результуючому продукті. Код рев'ю – це ще дуже гарний інструмент для того, щоб навчати і навчатися самому. Під час код рев'ю ви не тільки допомагаєте покращити кодову базу, а й допомагаєте покращити навички розробника там, якогось свого молодшого колеги. І я вам хочу сказати, що з мого досвіду, знову-таки, інколи таке буває, що, скажімо, якийсь тімлід, коли він проводить код-рев'ю, він може побачити для себе щось нове у коді джуніора, тому що тімлід звик працювати там з якимись там, іншими методами або старішими версіями, а тут там, джуніор про це тільки прочитав і знайшов якусь там стандартну реалізацію флотмепа в Swift, і так, а тімлід про це ще не знав, що таке можна робити. І, власне кажучи, це спосіб взаємного навчання, окрім всього іншого. Тому, якщо у вас молода команда, я і моя молода команда, то код-рев'ю вам теж обов'язково потрібен. Ну, і якщо ви тімлід, ви несете відповідальність за команду, ви несете відповідальність за продукт, ви несете відповідальність за якість коду, то, звичайно, вам теж потрібен код-рев'ю. Чесно кажучи, я ще не зустрічав команду, про яку можна було б сказати, що їй не потрібен код-рев'ю. Навіть якщо говорити тільки про перелічені ознаки. Отже, переходимо до наступного розділу. Як його використовувати? Перше – це інструменти. Як я згадував, ми будемо перед цим, що ми будемо про них говорити. Поїхали. Це у нас система менеджменту задач Jira. Вона є дуже потужною, дуже розповсюджена. Я впевнений, що багато хто на ваших проєктах, можливо, в залежності від замовника або в залежності від політики компанії, міг її використовувати або, принаймні, з попереднього досвіду використовувати. І у неї є своя веб, скажімо, оболонка, так, для або веб-інтерфейс, і вже є не тільки веб, і десктоп, інтерфейси для кита, Bitbucket, умовно кажучи. І оці веб-інтерфейси, вони дозволяють якраз проводити код-рев'ю. От приклад, що є запропоновані зміни, і є можливість їх відкоментувати по лінійно, відповідати на коментарі, тобто продуктивно працювати в процесі код-рев'ю. Це схожа система, конкурент Assembla. Вона починалася як систем, як сервіс надання Subversion, як системи контролю версії, і потім вони почали додавати, розвивати напрямок у себе менеджменту задач, і, власне, переросли в систему менеджменту задач більше. І тепер у них є Assembla Git. Теж дозволяє подивитися зміни, дозволяє додати коментарі, дозволяє прилінкувати щось, якийсь файл, структуровано описати пропоновані проекції до змін. Провести код-рев'ю, затегати користувача, як і більшість з них. Відповідно, є GitHub, теж потужний веб-інтерфейс, веб-система для Git-а, яка насправді більшою частиною багато в чому є піонером в процесах, в тому числі код-рев'ю. Є можливість додавання знову таких коментарів до кожної лінійки і проведення визначної дискусії.
Аналогічно є GitLab теж з цими самими інструментами, з цими самими здатностями тегання юзерів, апвоути, даунвоути, тобто якщо ви не один рев'ювати той самий код, і, наприклад, ви побачили, що там є якась лінійка, яку варто прокоментувати, і, скажімо, перед вами ще один рев'ювер вже це зробив, ви можете просто поставити апвоут, що ви згодні з цим коментарем, що от на це варто звернути увагу. Власне кажучи, з найпопулярніших штук це все. Я впевнений, що хоч щось з цього, або навіть все з цього ви використовували або будете використовувати на своїх проєктах. Висновок який? Git як система контролю версій набула популярності в комерційній розробці. Є багато інструментів з веб-інтерфейсами для проведення код-рев'ю. Вони дуже розвинені і дозволяють зробити цей процес максимально деталізованим і максимально зручним там, для читання, для передавання, в тому числі сповіщення. Наприклад, там емейл сповіщення приходять, коли хтось коментує запропоновані зміни відкритий тобою мерджі-квест. Перейдемо до техніки, що, власне кажучи, є найголовнішим. Все те, що працює, все те, що я назвав, вже десь з кимось спроєктовано, якимись людьми, якимись інженерами, протестовано мільйонами користувачів, мільйонами розробників, але зараз ми з вами поговоримо про те, як, власне кажучи, користуватися, які техніки застосовувати до процесу код-рев'ю для того, щоб він був максимально безболісним і щоб вам дякували за ваш код-рев'ю, а не там потім ходили за вами по коридорах вашої компанії з гарячою кавою, щоб на вас її вилити. Отже, техніки. Перша техніка, яка каже, автоматизуйте. Автоматизуйте все, що тільки можна в процесі вашого код-рев'ю. Найяскравіший приклад – це підключення лінтера, якогось до, власне кажучи, до процесу код-рев'ю. Лінтер – це система, яка автоматично перевіряє код-стайл і не тільки, умовно, статистичний аналізатор коду якоюсь мірою, який дозволяє автоматично виявити невідповідність код-стайлу, якщо він у вас є, або якісь заздалегідь зрозумілі або очевидні помилки у коді, і ще до того, як, скажімо, як людина їх, власне кажучи, запостила. Тобто, з моєї практики, з мого досвіду, Lintr можна запустити як веб-хук на створення мерджі-квесту. І система автоматично перевірить запропоновані вами зміни і зможе сповістити про те, що якісь з них не відповідають певним правилам. В результаті, який від цього бенефіт? Це прибирає необхідність базового, або там самого-самого найпершого, найочевиднішого циклу код-рев'ю. Тобто людям не треба перевіряти те, що має перевіряти автоматик. Раз. Друге. Всі ми люди, всі ми небезгрішні, всі ми можемо зробити якусь помилку або маємо звичку з інших проєктів по іншому код-стайлу. І оці дрібні помилки, вони не будуть дратувати ваших колег. А ви з часом навчитеся, якщо ви, власне, це ваші зміни ви пропонуєте, з часом вам буде простіше опанувати код-стайл, який запропонований, який працює на цьому проєкті. Якщо у вас виникнуть якісь ще ідеї, як можна автоматизувати процес код-рев'ю, не соромтесь, пробуйте. Але це з такого найочевиднішого, і з того, що точно працює і точно допомагає. Ну, відповідно, другий, або навіть це варто було б сказати, що це перший етап – це код-стайл.
дуже зручно мати на проєкті узгоджений код-стайл-документ, тому що дуже часто буває, що приходять люди з різних компаній, з різними попередніми досвідами і по-різному звикли писати код. І для того, щоб кодова база виглядала однаково, зрозуміло і легко читалася, дуже корисно мати код-стайл-документ. Особливо це там було проблемою на початку розробки під iOS, коли на Objective-C приходило багато сішників, і оці фігурні дужки, перенесені на нову лінійку, вони просто виводили мене з себе. Але CodeStyle-документ – це дуже гарна і дуже зручна штука. Як вона вирішує проблеми код-рев'ю? Давайте поговоримо, перш за все, як її отримати. Для того, щоб отримати CodeStyle-документ, є три шляхи. З мого досвіду, знову-таки. Перший шлях – загуглити в інтернеті і вибрати собі один з існуючих запропонованих CodeStyle-документів. Це може бути от, на скріншоті, на фоні це, наприклад, рейвендерліховський CodeStyle-документ для Swift-а. Це може бути гугловий, це може бути якийсь на основі там якийсь CocoaHead документ, або якийсь інший. Тобто ви можете взяти щось готове і просто домовитися командою, що ви це використовуєте для свого процесу код-рев'ю. Другий спосіб – це почати вести свій CodeStyle-документ. Тобто, коли ви збираєтеся командою, дуже часто, знову-таки, я вже говорив про системи контролю версій, що це не просто якийсь голий гід, там ще багато веб-інтерфейсів, і дуже часто є вікі-сторінки. Тобто, можна почати вести свою вікі-сторінку на проєкті з CodeStyle-документом і починати розписувати там загалом, як має виглядати код. І наповнювати його по мірі дискусій, які виникають під час код-рев'ю. Ну і третій спосіб – це такий комбінований. Тобто ви можете взяти якийсь існуючий CodeStyle-документ за основу, а потім доповнювати або змінювати його в залежності від того, як ви домовитесь. А в чому ж плюс CodeStyle-документа для код-рев'ю, окрім того, що у вас будуть уніфіковані вимоги? Перш за все, найбільший плюс буде в тому, що коли ви будете помічати якусь помилку в CodeStyle, якщо у вас там це не робить лінтер, або лінтер не помітив, немає правила розписаного для цього, то ви в своєму коментарі будете посилатися на документ, а не висловлювати свою думку. Тому що коли ви висловлюєте там свою думку, що там я звик, що там, або я вважаю, що має бути оформлений код таким чином, то це суперечка двох думок ваших, як рев'ювера і людини, яка запропонувала зміни. Якщо ж ви посилаєтесь на CodeStyle-документ, то це не суперечка думок. Це просто посилання на документ, що отак має бути. І все. І тоді людина не відчуває до вас якогось негативу, протиріччя чи чогось іншого, вона просто мовчки виправляє, і це не викликає негативних емоцій. Тому CodeStyle – це добре. Зменшує кількість дискусій, зменшує кількість ітерацій на тему того, як треба оформлювати код. Далі. Золоте правило. Його колись навчив мене один колега мій, з яким ми, власне кажучи, працювали на Рокетруті. Великий гріх. Я дружив, та ще й до сих пір дружу з андроїдниками. Це якраз був досвідчений андроїд-девелопер. І він навчив мене тому, що код-рев'ю має йти найвищим пріоритетом вашої задачі. Він сказав, що ти розумієш, що оці зміни, які пропонуються, це вже майже готовий функціонал. Тобто це функціонал, який от-от вже має бути у користувача. І чим би ти важливим не займався, оскільки б в тебе не була важлива задача, найважливіше – це наблизити оцей готовий функціонал до користувача. Тому що ми ніколи не знаємо, навіть якщо ми працюємо над дуже важливою задачею, ми ніколи не знаємо, коли вона дійде до релізу. Можливо, випливе якийсь блокер, який не заблокує. А
код, який готовий до код-рев'ю, це код, який вже майже готовий до того, щоб вийти в реліз. Тому золоте правило, чим би ви не займалися в цей момент, оперативно відкладіть цю задачу, якщо вам прийшло сповіщення, що от є готовий мерж-реквест для вашого рев'ю, і займіться рев'ю. Ну, звичайно, це не означає, що треба кидати на там слово, на півслові, не дописане в коді. Ні. Але це означає, що треба ставити цю задачу найбільш пріоритетною в своєму списку пріоритетів задач. Наступна рекомендація. High level. Коли ви починаєте прев'ювати чийсь код, переглядати чийсь запропоновані кодові зміни, почніть з проблем найвищого рівня. Не вдавайтеся в деталі, які, власне кажучи, які ви можете помітити одразу. Наприклад, що там десь варто розділити змінні, там, або перейменувати їх більш логічно. Це все дуже, ну, дуже низькорівневі задачі. Спочатку переглядайте код з точки зору правильності виконання, поставленої задачі. Тобто, що код має працювати так, як описано, умовно кажучи, в тіпі. В чому тут плюс? Дуже часто, коли починаєш коментувати проблеми високого рівня, проблеми низького рівня відпадають самі собою. Тому що людина починає переглядати свій код і, вносячи в нього зміни, вже сама по собі бачить якісь, ще раз бачить якісь місця, де можна покращити свій код. І так часто буває, що там, коли там поспішаєш якийсь код відправити, вже не так сильно думаєш про якусь елегантність і так далі. Але коли вже тобі прийшли коментарі на код-рев'ю, і ти все одно працюєш цим кодом, ти починаєш помічати якісь дрібниці, починаєш перечитувати код, і це вже рефакторинг іде по факту. І тоді вже самі собою дуже часто прибираються проблеми низького рівня. Дуже часто, в 99% випадків, правильний, нормальний код-рев'ю не проходить за одну ітерацію. Відповідно, якщо першу ітерацію проводити на високому рівні, то це дозволяє знизити загальну кількість ітерацій. Наступний приклад або наступна рекомендація. Не соромтеся додавати приклади коду. Як я вже говорив до цього в розділі про інструменти, інструментів є багато, вони є технічно розвинуті, і вони дозволяють додавати розширені коментарі зі скріншотами, з посиланнями, і в тому числі з нормальними шматками коду. Що це дає? Дуже часто, описуючи словами якийсь коментар або якусь проблему у вигляді коментаря, ми можемо не передати суті того, що має зробити людина, щоб виправити це. Ну, там. А якщо ми додамо шматочок коду, там, пару лінійок, який показує, як це треба зробити, це вже буде велика допомога людині, яка має це зробити. Ну, що може бути прикладом? Наприклад, там, ви пропонуєте застосувати якусь там техніку, про яку людина не знала. Якщо ви напишете словами «зроби так-то, так-то», то людина почне гуглити, почне там на Stack Overflow знаходити якісь приклади, вставить якийсь непрацюючий приклад, потім ще одна ітерація код-рев'ю, і конфлікт між вами наростає і так далі. Приклад коду дуже добре, якщо він там вміщається кілька строчок, не треба лізти на кілька сторінок, це точно. Але кілька строчок коду, якщо навіть їх можна прямо вставити в код проекту і попробувати, це є ідеальним випадком. Щоб людина зрозуміла ідею, власне кажучи, того, що ви хочете зробити. Навіть псевдокод буває дуже-дуже корисним, щоб
показати ідею. Ми все-таки програмісти, і ми добре вміємо читати код. Маємо добре вміти читати код, принаймні. Не так добре, як якісь художні звернення. І так само ми краще вміємо формулювати думки у вигляді коду, тому що ми цим займаємося цілими днями, ніж думки у вигляді якихось коментарів. Тому не соромтеся додавати приклади коду. Тепер такі більш психологічні штуки. Ніколи не використовуєте слово «ти» під час коментарів. «Ти зробив те-то, те-то», «ти зробив неправильно», «ти зробив криво» і так далі. Чому? Ну, тому що психологічно це викликає одразу конфронтацію. А що ж тоді робити, якщо не ти? Ну, це ж він зробив. Ця людина зробила ці зміни. Вона зробила неправильно. Що казати? Використовуєте слово або формулювання «we» або «нам», або пасивний залог. Тобто, там, нам варто використовувати те-то, те-то, а не це. Або ця штука має працювати, от, на мою думку, там, ця штука мала би працювати отак. Уникайте використання слова «ти» в коментарях. Це дуже просто перевірити перед тим, як засубмітити коментар. Просто подивіться, чи там є «you». Цього буде достатньо. Далі. Секунду. Формулюйте свої коментарі у вигляді запитів, а не наказів. Дуже часто, коли ми спілкуємося просто в житті, ми ж не кажемо там «подай чашку» або там «колезі». Да? Ми зазвичай звертаємось як якось більш ввічливо і так далі. В вигляді прохання. А коли пишемо код-рев'ю, ми цього не помічаємо, але часто короткі коментарі, вони формулюються у вигляді «заміни то-то», «зроби це» і так далі. І це, звичайно, дратує людей, тому що звучить при прочитанні це неввічливо. Тому рекомендація – формулюйте свої рекомендації, свої пропозиції до змін у коді у вигляді запитів, а не у вигляді вимог чи наказів. І ще одна важлива рекомендація. У своїх коментарях посилайтеся на принципи, а не на думку. Що це означає? Наприклад, в коментарі можна написати, що цей код або ця частина коду або от ця реалізація порушує Single Responsibility принцип. І тоді ви протиставляєте людину не собі, так, як колегу або іншого розробника, і не своїй думці, а ви посилаєтеся на принцип. Принцип, який давно є там прийнятим, є зрозумілий в тій чи іншій мірі для вас або для вашого колеги. І людина просто не може сперечатися з цим принципом. У неї є тільки один варіант. Власне кажучи, прийняти коментар до роботи і внести відповідні зміни. Ну і, звичайно, це не означає, що всі ці рекомендації, про які я говорив, треба використовувати роздільно. Звичайно, їх треба об'єднувати. Тобто, якщо ви бачите, наприклад, якомусь шматку коду серйозне порушення, скажімо, того самого Single Responsibility принципу, сформулюйте свій коментар у вигляді того, що я вбачаю тут, в цьому коді, що цим ми порушуємо Single Responsibility принципу. Є пропозиція зробити, видозмінити цей код таким-то, таким-то чином, і додаєте коментар коду. Або змінити цей інтерфейс таким-то, таким-то чином, і додаєте коментар коду. Сформулювати у вигляді запиту, не використовувати, використовувати
посилатися, ну тут нема документації, але посилатися на принцип і формулювати у вигляді запиту, ілюструючи прикладом коду. Оце приклад гарного коментаря на code review, який допоможе вам не бути в конфронтації з людиною, яка запропонувала ці кодові зміни, а їй оцінити вашу допомогу. На цьому все, друзі. Я так розумію, що я рівно в 45 хвилин вклався. Запитання, побажання, скарги, Женя. Є